69-річна пенсіонерка Любов Соколова потребує кисневої підтримки 10 годин на добу. В лікарню, де їй підтвердили діагноз коронавірус, жінка потрапила з затрудненим диханням. Щеплень проти ковід жінка не робила. Зараз я нічого не відчуваю. Мені просто легко дихати і все. Це по сравнению з тим, що було, що я не могла дихати. Зараз, звісно, воно мені якось не мішає, нічого. Просто що неудобно лежати все время на боку надо. Я вообще на улицу не выхожу, абсолютно. Это вышла на улицу, сходила на почту и на второй день заболела. З подібними симптомами до лікарні потрапив і Володимир. Кисневої підтримки чоловік потребує цілодобово. Тільки маску знімаю, зразу уменьшається поток кислорода в легкі і хуже. А коли з маскою, все нормально. За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, на Донеччині у січні у 40% хворих визначено штам омікрон. В інших 60% пацієнтів – дельта. У третій лікарні хворих з омікроном поки не було, каже завідувачка ковідним відділенням Вікторія Нікуліна. Омікрон дуже контактна, дуже агресивна інфекція в плані розповсюдження. Як правило, це біль у горлі, яка більш превалірує у клінічній картині, це до 73% від дельта-вірусу, де теж була біль у горлі, але десь 53% була в клінічному стані. Це нежить, це сухе покашлювання і головна біль. На кінець січня, початок лютого лікарі очікують на ріст захворюваності, говорить генеральний директор лікарні Олексій Яковленко. Днями в лікарні встановили кисневу станцію. Гроші на це виділили з міського та обласного бюджетів. Скільки саме, Яковленко не говорить. Станція може забезпечувати киснем 220 пацієнтів упродовж 3 тижнів. Ми маємо 10 тонн рідкого кисню, який нам дає можливість біля 3 тижнів користуватися. Не потрібно кожен день возити велику кількість кисневих балонів. Це дуже зручна річ. У ковідному відділенні лікарні 220 місць. Наразі на лікуванні перебуває 27 пацієнтів. Марія Грічко, Євген Кононенко. Новини на Суспільному.